Парі-матч. Заряджений перемагати. ...2021 року зустрічаються команди передача на Усока. Мальчевський, момент, і Усок Ілья відкриває рахунок нашому матчі. Сталикс попереду, 0-1. Забиває номер 17-й Степанюк Олександр, робить рахунок 3-1. Обікрав Мельника Віталія та збільшує рахунок. Забиває 17-й номер, робить дубль Степанюк Олександр і робить рахунок 4-1 на користь команди АФК «Імпульс». Буде пробувати Мельник. Передача і забиває. Так, сьомий номер забиває м'яч. Кучеренко Євген. І рахунок. Мельник. І забиває сьомий номер Кучеренко Євген. І робить рахунок 4-3. На місці Мальчевський, перехоплення, удар і забиває 77-й номер Вівдич Євгеній, робить рахунок 5-3. Кучеренко, Рожко пробиває, Мельник з м'ячем, Мельник пробиває, блокує. Ух, і забиває Мельник Віталій, класно. Дальню шістку забиває гол і робить рахунок 5-4. Комбінують Сталикс. Перехоплення Степанюк. На місці Бабі і не влучає. Мельник проходить Горчева. Момент, ну! І забиває Кучеренко Євген і зрівнює рахунок в матчі 5-5. Мельник 1-1 на Горчева, проходить, передача, момент, і забиває Усок Ілля. І за 15 секунд до завершення гри виводить свою команду вперед, рахунок 5-6 на користь Сталикса. Парі-матч. Заряджений перемагати.